Студенти та представники громадських організацій Луганщини відвідали Теребовлю та зустрілися з представниками молодіжного самоврядування Тернополя, аби запозичити досвід управління громадами та навчитися успішно взаємодіяти з владою для спільної реалізації молодіжних проєктів. Їм було досить цікаво, тому що там дієва молодіжна міська рада. Також ми знайомилися з різними такими цікавинками міста, я би сказав, це музей-майстерня. Ми були в IT-школі, де дітей навчають комп'ютерної грамотності, скажімо так. От, мали можливість подивитися ролики про Теребовлю, що вони вже зробили, про їхні центри культури і дозвілля. Серед тих, хто приїхав у Тернопіль – Олександра Нагорнюк. Дівчина з міста Креміна, що на Луганщині. Навчається на тренера на першому курсі Луганського національного університету. Хоче запозичити досвід тернопільської молоді, аби згодом реалізувати ідеї в рідному місті. Я хочу навчитися та привести цей досвід до себе у місто Креміно, взаємодію з владою, тому що інколи нам цей діалог дуже потрібен. Також я хочу сформувати у своєму інституті деякі такі спілки, які будуть працювати на благо міста та на благо інституту. Організувала своєрідний обмін досвідом громадська організація «Стан» у рамках програми ЮНІСЕФ «Посилення життєдіяльності та підвищення громадської активності підлітків і молоді у Східній Україні». Участь у ній взяла молодь від 16 до 25 років. Молодь – це, власне, представники різних громадських організацій, різних вузів. Вони приїхали зі всієї Луганської області, але з-під контрольних територій. І тут ми їм, власне, показуємо, як наша молодь, як молодь з Тернопільської області, може круто взаємодіяти з владою, з своїми людьми в вузах, з людьми з громадського простору.